це з'їла. І, наприклад, я чому знову ж таки два питання про Amazon. Хочеться, і тут знову ж таки питання до аудиторії, хочеться, щоб було якось так, що я, наприклад, роблю девайс на тій самій Arduino, або взагалі якийсь, не знаю, на 4 транзисторах. Не знаю, 4 транзистори можуть зробити запит по TCP/IP, ну, на якісь, не знаю, на якісь дуже примітивні мікросхеми, так? І цей, і от той самий, хай буде Wi-Fi термометр, взагалі інтернет-термометр, називаємо так, бо чи буде відкриватися по Wi-Fi, чи по чомусь іншому, невідомо. І що ж виходить тоді? Виходить, що... Щось я задумався про свої ті транзистори, я собі згадав просто одну штуку. О, ще з них тут про мультивібратор на двох транзисторах. О, я не хочу розказати. Не можу розказати цей анекдот до кінця, от, цензура не пропустить. Але це, але ви посмійтеся, уявіть собі, що там може бути. От, одним словом, коли ми робимо оцей примітивний пристрій, тобто мені, наприклад, хочеться звести його, ну, зробити його якомога мініатюрним, наскільки це можливо. Я буду писати свій кастомний протокол, просто якийсь JSON веб-сервіс. І я хочу його скормити в системі, які я впишу там в метаданих, от, в якомусь метаформаті, що вона собі, в принципі, це от затягне ті дані від мене, от, хай буде потім якомусь там HTTP протоколу, там JSON і так далі. І так само я хочу дозволити, щоб та система сама була, можливість була і навчити, знову ж таки описати таким чином, от протокол мого девайсу, от він виставляє експозу якийсь JSON API, ну, тобто там REST API, от працюй з ним. Ну, от, описати йому ці пакети, та, тобто, і так далі. І це є така, ну, я скажу, це проблема, тут говорили тут з хлопцями, та, тут є цей MySensors пакет, є інші речі, але, знову ж таки, це поле доволі таке, ну, там ще дуже багато роботи. Тому, що, наприклад, туди я всім раджу ще дивитися, і це є таке непогане опортуніті. Наступний момент, який от я, там, та, типу, працюючи з інтернет-речами, помітив, це то, що це, наприклад, є енергоспоживання. Це страшнюча проблема. І виявилося, що саме цікаво, що робити смарт-хаус. Я знаю, тут зараз почнуть типу, невдоволені крики, але найлегше його робити на Ethernet-протоколі. Тобто, коли ви робите на етапі ремонту будинку, а на етапі ще чогось, чи реконструкції, чи взагалі будівництва, якщо ви знаєте, точно будьте впевнені, що там в тому місці буде у вас там лічильник води, або в тому місці шефис, або, ну, або там, не знаєте, термометр, тоді простіше вивезти Ethernet і Power over Ethernet, наприклад, і, в принципі, робите, появите інтернет-річ, яка живиться через Power over Ethernet. А то і взагалі, я, наприклад, думав, що робив ще більш олдскульніше. Я знаю, це страшний олдскул, але надійність капітальна. Це ви просто розводите, от, ви ведете кабель Ethernet-ський, так? І ви правильно ведете два дроти. Це суто Ethernet-кабель і кабель живлення. Воно все чудово, тобто воно ховається все в гофри. Затрати по роботі це не true, це олдскул, та, я знаю. Але воно в результаті що виходить? Тобто вони всі в мене були зведені в єдину таку шафку. Де не скажу, але де є в мене вдома одно приміщення, така шафка, сходяться, там стоїть УПС. Туалет. Всі 220. В туалеті там інша шафка стоїть. Сходяться на УПС, всі 220 сідуть від УПСа, всі етернети виводяться на панельку, на так звану крос-панель. І, в принципі, там все гарно працюється, якщо з УПСа, як в мене ще розетки вправляються, тобто через шкіпу в тому самому Ethernet-у, і можна, щоб вмикати пристрої. От, правда, розеток в мене мало, тому там по одній розетці висить по кілька пристрої. Але що це дало можливість? Пристрій, виходить, реально компактним. Реально дешевим. Ну, тобто там треба, наприклад, що вам треба? Ну, наприклад, термометр, так? DHT21, ну, чи 21, чи взагалі там для Extreme 11, які мега не точні, то ліпше, ніяк, якщо не вручну бігати мірять. От. Самий примітивний Ethernet контролер, то ENC 26 чи 28J щось там, от,
І самий примітний, а, ну і Arduino, так, ну тобто більше нічого, а Arduino Nano, там, який коштує 99 центів, все, більше нічого так. Вміщається воно, ну, в мене, подивіться Facebook, у мене є фотографії, на моїй сторінці, тобто ці пристрої, вміщається на таку маленьку коробочку, яка друкується на 3D-принтері, кому треба, зашарю всі ці 3D-моделі, розрукує собі, спаяєте і have fun. Ну, є нюанс, так, тобто живлення, там, в нього є, якби не від батарейки, а жили, ну хоча б не від УПСа. І виходить, самі пристрої дешеві. Інфраструктура здорожується. Я реально думав, ну тут дійсно, я, наприклад, аналізував інші там смарт-хаус протоколи, і виявилося, що, ну, наприклад, цей протокол такий, не знаю, боже, забув досі. Прошу? Z-Wave Gateway коштує 60 євро. Це платка така для Raspberry Pi. Я думав, ну, хотіли в Україні, хотіли 85, я знайшов зі Словенії, замовив спеціально для експериментів, я стратився 60 євро, замовив її. І я думав, я свято вірив, що можна самому робити самому Z-Wave-івські пристрої, що, типу, що вона Gateway зробити, тому що він складний. А виявилося, що смарт-розетка Z-Wave коштує $50. О. А, так, на задній питання. А всякі рівмо-класи там і прочі, чим вони для смарт-правлення? Теж підходить. Є взагалі протокол самий простіший, це настільки пам'ятає X11, X10. От. Теж, в принципі, працює. Ну, але, знову ж таки, Z-Wave, він донедавна був взагалі комерційний, там його ніби зараз опенсорсно, але вже зняли ліцензію на нього, тому можна робити самому інші пристрої. Але альтернатив, чесно кажучи, небагато. Я реально перебирав різні протоколи, різні пристрої, різні системи. Чому? Чому береться готовість? Тому що є готові Gateway, є раз. Є SOC готовий, це два. Інакше на це все приходиться писати. Тобто я просто експериментував з тим всім, і що, які висновки я собі зробив. Готові системи дорогі. Тобто брати Z-Wave, один сенсор коштує 40, приблизно 35-40 доларів, якийсь там датчик, термометр і так далі. Один екзекютор, активатор, інакше кажучи, так, у нас і сенсори, і активатори, два типи девайсів. Один активатор коштує, не знаю, $50 мінімум. $35 якийсь там вмикач, от, а $60 розетка на 20 ампер. Це то, що реально вже можна ставити вдома. Ну, 16 ампер, точніше, це таким броком йдуть, на 16 ампер, це дорого. Що ж тоді, це перший висновок. Другий висновок. Ну, я сам зроблю. От. Ну, самому зробити, звісно, так то все просто. Тому що, як я вже щось проговорив, я от розказував. З одного боку, можна все обшити Ethernet-ом. Ну, добре, що в мене йшла там реконструкція, а то й взагалі будівництво будинку, і в принципі я туди кабелів напихав стільки, що я тепер сам не знаю, я боюся сперлити що-небудь в стіні, картини не вішаю. І так далі. Стелі треба. Дітя, ну, а де як спуститися? Ну, стелі теж є, а я стелі теж не стелі, упав. Наступна річ. Ну, треба було пофоткати, я все пофоткав. Я фоткав, ну, не помогло. Далі. Інший варіант – це зробити все Wi-Fi. Ну, Wi-Fi є пристрої, Ethernet, ці Internet Things, вони дорогі. Вони реально дорогі. Я знайшов Wi-Fi термостат. Wi-Fi термостат, виявилося, що він, ну, тобто, самий примітивний, ну, типу, там, $100. Це такі, типу, які не... А, ніж, я ж хотів, щоб був JSON інтерфейс, або якийсь Web-IP, або так далі. Є такий, всього-навсього $499, Honeywell. Інтегрується зі всім, зі всіма, ну, типу, гроші... Ханівел, це саме дороге, для системопалення воно напевне. Ну, так. Ну, але, типу, в ньому є ЦО. Ну, як, ЦО нема, тому що каву воно не варить, але, типу, дуже багато функцій є. І це дуже дорого. І третє, думаю, ну, ладно, є кастомний радіопротокол, дуже енергоощадний, типу, нічого дроті тягати не треба, це той самий... Є такі радіомодуль, напевно всі його знають, ті, що з Arduino бавиться, та NRF24, ну, не знаю. Ну, класно, я так програмував, мені так сподобалося, він так легко в радіозв'язок організовується, на один нюанс, тобто вони між собою позв'язували, а потім кінець, тобто треба їм робити ще якісь гейтвеї.
і та сама історія. До Gateway треба писати багато коду і так далі. Тобто, і, ну, якщо ти порахуєш втрати свого часу і по рейту, і вийде тобі дешевше купити інтегроване рішення. Я так і зробив. Я б це саме розповідав зранку. Я знаю. Ми до цього і прийшли. І тому, але ми зараз говоримо найбільш практичний етап продакт-менеджменту. Тому звідки це все береться? Коли ми робимо продакт-позишнинг, а ми так чи інакше всі будемо до того стикатися, та економіка, скаже наступне. Перше, value-based price, нікого не цікавить ваші затрати на мікросхеми. Продавайте за стільки, за скільки зможете. Момент другий. Треба робити, щоб були ці продукти типу класу С. Тобто треба по своїми речами вирішувати так проблемну точку, не як тих покемонів ловити, тати по телефонам. Так само і тут історія, якісь маленькі пристрій. Наприклад, хочете щитувати ваші показники лічильника, не врізаючись в трубу, ось мій пристрій за 99 гривень. Прийшов, приклеїв до лічильника, нажав три кнопки, наприклад, там програмується через NFC або там, не знаю, там по чому, там, чи побудовано Wi-Fi. Там з смартфона приклеїв, забув. А, батарейки поміняє, коли запищить. І так далі. От приблизно в такому дусі. Ну, в мене, в принципі, все. Є в когось якісь питання. Давай. А чому інженерне керування інженерними системами не спробували, не рахували по аналоговій схемі керування? Ну, наприклад, замість розумної розетки банально реле в щитку, яке керується з платформи, де... Ну, по сучасному класове кружевлення насправді робимо таким чином, ну, треба робити таким чином, що до кожної розетки ведеться окремий кабель від щитка. Так, я про це і кажу. І так. Замість розумної розетки на кінці ми на початку ставимо реле керовано. Ну, так, але від щитка, ну, мене приблизно кілька розеток на один автомат, кілька. Ну плюс в мене, наприклад, є варіанти розеток, там по три штуки ставлять. Ну ти три кабеля точно в одне місце не поведеш. Це глупо. Ну чому? Мій майстер казав, що він поведе. Ну якщо в тебе отут. Але я сказав. Типу. В мене дешевше не тільки, аніж три розетки по 50 євро. З кімнати виходить. Все-таки откроют технологию Tesla, когда будут передавать электричество по воздуху. Мы тут залишим на пиццепасе. Передачу... Нет, мы на самом деле электроэнергию передаем по воздуху. Ну вот, передача. Просто если вам я передам 1 мегаватт по воздуху, то всю той простір, через який він буде йти, він буде перетворюватися на плазму і на атоми. Тому, ні, це все реально. Ну, типу, Тесла був правий, але просто він цього не пояснив нам. Не пояснив всіх нюансів. Є прототипи, які з Wi-Fi, типу, робиш велику антенну, і вони можуть 6 міліампери збирати і на цьому пропрацювати. Є, нюанс в тому, що міліампери, крім пристрою, які живляться від радіохвилі, збирає також наші нейрони в мозку. Вони теж їх успішно збирають і розсипаються від того. Тому, ну, тобто, якби не проблема. Насправді, не проблема і в передатчиках. Тобто, все можна покрити таким, типу, енергетичним полем. І всі дівайси в ньому запрацюють, ну, є тут нюанс. Який ви, думаю, самі здогадались. Там було питання про аналогові, бо ми від нього відійшли. Так, ви просто реле замість взятки за 50 євро. Я маю на увазі, наприклад, ми в щитку так. Ставимо реле, нехай би, файн, $15, так? Угу. І тягнемо окремий кабель до кожної розетки. Це буде все одно дешевше, ніж кабель плюс 50 євро на кожну розумну розетку. А ця реле вже керується з вашого контролера. Правильно. Тут, до речі, це дуже хороший поінт. Тут, що є інтернет взагалі в розумному домі, ну я не був на цій презентації, вибач, але я думаю, таке жорстке питання, як інвазивність, так? Ні? Інвазивність це означає, от є в мене хата по дефолту в панельному будинку, квартири, я хочу її зробити смарт. І приїжджає фірма і каже, $2500, але ми тут собі перерубаємо всі стіни, все повикидаємо. Ну, коротше, ще викликаємо спів зразу ремонт робити. Спів типу, о, вау! Типу, стоп. Інвазивність насправді це дуже важлива річ, коли ми робимо IoT. Я, наприклад, сам стараюся, ну, типу, керуватися таким принципом, тобто неінвазивні методи,
Що це неінвазивний метод? От, наприклад, той самий, що ми говорили з камерою, так? Це є неінвазивний метод. Я не врізаюся в трубу, я не висверлюю нічого там в лічильнику. Я просто прийшов, приклеївся до лічильника, як чужой до цього, і все. І я, типу, його взяв в оборот. Якщо я хочу, наприклад, управляти пральною машиною, ну, я тут теж момент, так? Тобто, як її запускати? Якщо вона не має АПІшки, але, як правило, 99,99% є вже, до речі, машинки, які мають, там реклама десь, я бачу, телевізор, коли ж програмовано. Ну, вже є. Ну, давайте про промислові, я знаю, станки, до речі, промислові теж управляються, а от станок звичайний токарний, там, ТП-1, він не управляється по цьому, в нього пішки нема. От нюанс полягає в тому, що тоді є інвазивний метод, так? Є там така фірма, які ми робимо смарт-хаус, насправді, що вони роблять, вони там всюди все розпаюють, типу там, і всюди впаюють там свої контролери і так далі, і тому подібне. І це насправді є інвазивний метод. І воно дуже важко. То ладно там, щоб паятися в практику, то одне. А я завжди кажу, а в мій газ собі, куди прийшлися? Але з газовою йдете говорити самі. Я не йду говорити. Тому що з газовою, насправді, взагалі, хто-небудь колись газом займався, ну, таке, проводив. Ну, але в них є лічильники зразу. В них є сертифіковані люди, то служби, які готуються біля того, з якими домовляєшся, роблять все любе-любе. Ну, так. Тільки за серйозні гроші. Дуже серйозні гроші. Насправді там їхні мови навіть на дефолтний механічний лічильник, який такого, коли крутить, коли подавлений, крутить. Він коштує технічні мови 9 тисяч гривень. Просто дав і все. А я думаю, що ті всякі смарт, технічні умови, вони не смарт, стіна і там якось інші порядки. Ну вони ж теж знають, типу, чувак, можеш зрубати, то рубай. Ну все. От. Чому ти кажеш? Колись кажу, давно було у нас на об'єкті стояв газовий лічильник, який, з якого там людина кожен день спеціально, ну, без інтернету, але вручну приходила, знімала показником, я не пам'ятаю. О. І об'єми там газу споживання були великі, вони поставили самі. І далі на комп'ютері воно туди далі їм передавало. Ну, це не виписувало, воно там все автоматом. Це промисловий лічильник. Це типу велике підприємство. Ну вони і зараз є, тому що але дивіться, навіть дивіться, тут ще такий момент цікавий. Ми говоримо, що зараз вже щось є, так? От за будь-який середньостатистичний будинок, ну, сучасний навіть, так? Чи квартиру, от воно вже щось є. І ви хочете зробити його смарт. Насправді, якщо ви порахуєте ринок, отут теж економіка. Ми говоримо про економіку. Більшим ринком, які ще ну, не мають. Не селяється в нових будинках. В нових будинках там все, чи в нових квартирах там все круто. Ну, не все круто. Я просто цікаво, мені було цікаво. Це, ну, навчилися там, там пару спишу, що у нас смарт, там можна шторами управляти з цього. Ну, добре, а можна, наприклад, опалення регулювати незалежно в всіх кімнатах і писати вам ще від'єднання з того пішки. Що? Ну, тобто не все так ідеально. От, шторами керувати це дуже просто. Сам зроблю таку штуку. Річ в іншому. Це є масовість ринку. Ринок насправді дає масовість, це ті існуючі. От зайти в існуючі квартири і попробуйте зробити смарт. Ну, тобто, попробуйте почати облік води. Не то, що облік, а витрату води. Є вона чи нема? Неінвазивним методом. Трубу різати не можна. Все, приплили. Або попробуйте, ми говорили, та, тобто, там, включати, вимикати розетки смарт. Ну, можна розетку використати, ставити туди смарт-розетку, і тоді воно за $60. Але зі щитка провести ще один кабель? А-а. Ну, ні. Можна. Знаєте, виявляєте, що в хаті є 20 розеток, у мене приблизно в одній кімнаті по 15 розеток. Тоді кабель, жмут кабелів, які виходить зі щитка на ті дві кімнати, виглядає десь отак. Сам щиток ще виглядає так. А щиток виглядає десь отакі от, ну, як ця трибуна по розміру. Ну, я тому розділив на три. У мене три щитка, як півтрибуна. Тому що нереально просто. Там кількість автоматів. А знаєте, що саме цікавіше? Коли вибило. І такий з фонариком йдеш і так, типу, о-о, типу. І коли вони ще йдуть каскадом,
І вибиває, а зараз такі дуже дивляться автомати, таке шнайдерівські там, чи лікранки. Ну і всі каскадом вибили. І тоді ти так і ти почаєшся, поки ти саме верхом не включиш. Тому це не просто штука, насправді. Треба робити так, того, щоб включати саме верхом. Ви говорили, ну, просто рішення, беремо НАТО, беремо ГНС, так? Ну, чому говорити, що вона буде піднімати CPSTEP, там же ж ГНС, наскільки просто обеспечує тільки лише просто фізичний інтерфейс. Тобто, от навіть до API 2 не доходить. Правильно я помню? Вот. І, по суті діла, ми все це повинні підняти на нано. Ви говорили, що пробували, то есть получается? Ні, ні. Ну, я не знаю, тобто мені прийшлося спуститися на рівень такий, що я знав з ворогом не сидів, і по зрізу, і по наростанню фронта імпульса дебагаю цю штуку, і я не шмог. Ну, тобто, я не... Ну, все. Ну, я здав. Це цікаво потім поспілкуватись, може, не з тим зможе. Так, ну, але це дуже болюче для мене розмова, тому що я потратив два тисні, і я... Просто получив реально, вообще, от зверною лоу-пост. Якщо візьмемо ну, СТН, ми зможемо на ній забезпечити це все. Я думаю, реально. Можемо попробувати. Супер. Можу попробувати, я тільки за. Окей, що ще? По що ще хочемо поговорити? Питання має на вас. Піцу? Давай. Можна було визначення, як зробити з бутилки води інтернет-син. А якщо те саме з дитиною зробити, то сам інтернет-син. По-перше, давайте. Давайте введемо правило. Людину не трогати. То так. Так, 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 давай. Наприклад, якщо ми працюємо із датчиком CO2 в приміщенні, ми спостерігаємо за повітря. Ми вибрали цей датчик, наприклад, в інтернет, але повітря не стало в інтернету сенсі. Це є повітка, це є спостереження. Так само, якщо ми пляшку вішали електроніку, то вимірюємо рівня рівнини. Так, це може бути інтернету сенсі, але пляшка – це є спостереження. Так само, якщо у нас наші показники йдуть в інтернеті, десь постяться там плаву, ще десь опрацьовуються, там, можливо, реагує швидка і так далі, глибина – це є об'єкт спостереження. А цей девайс, який підключений, це є інтернет. Ні, ну тут ми говоримо, ні, дуже класно, я не знаю, що тут сказати, ну супер, поаплодуйте людині. Мовиться про продукт, ми кажемо, що це Smart Bottle, і це воно стає Smart Bottle, це єдиний продукт в цілому, так, тобто, але Smart... Smart Bottle – це продукт класа C, який ти продаж за 100 доларів. Та, от урок освоєн. Ну я взагалі-то не проти, щоб можна було людині щось прикрутити і вона ставала смарт. Якби так можна, бо... Але... Ну, уви, не все так просто. І, до речі, про людину. Єдина штука, яка, скажімо, там нас виведе на інший рівень, це штучний інтелект, але буде міститися він не тут, а десь інакше, як би ми, но в мікросхемі. Але є інша штука, як біоніка. Біоніка – це насправді не є річ, яка, ну там, народ каже, що це, типу, нам суперможливості, вона не дасть нам суперможливості, і це не є, там, скажімо, там, більш ніякий там інтерадоктинг, це просто є, по суті, як форма лікування. Тобто ми заміняємо людині, яка потребує цього, має якісь певні обмеження та, скажімо, там, робимо її рухом. І, ну, є ще там, звичайно, і розширення, наприклад, людина, та, там, екзоскелет, там, тягнули, типу, та, вже бачу, всі згадали, геймінгські минули. Ну, і те, що ми там можемо підіймати вантажі, скажімо, чи пробігати там набагато більше сотень кілометрів і так далі. Це вже є, дійсно, improvement. Але це вже більше така біонічно-технічна річ. Якщо говорити про нейротинг, то щоб наше око транслювало, якщо ми вживаємо чіп, воно транслює в інтернет, або наша температура, ну, не знаю, вживили щось нам в серце, і наш кардіоритм там в інтернеті транслюється. Наше серце стало річчю, яка видима в інтернеті. Але я не знаю, можу пофілософствувати про то. Є хто-небудь, хто інтересується біонікою,
А що можна вживати собі? Ні, ну RFID-чіпи, то я знаю, але це, типу, все-навсього... Ну, знаєте, по RFID-чіпи, ну, в коробці там за вушком лейба є, а люди собі RFID-чіпи, ну, собачки теж. Ну, я не знаю, чи тому я так відношуся до цього, але це насправді майбутнє. Ну, є где-то презентація на, по-моєму, на мобайл комьюніті. Александр Михайлович делал, они рассказывали про вот такие чипы, и сейчас эти чипы, тенденция стали в США, на самом деле была презентация полтора или два года назад, для людей, которые, у них чего-то там не вырабатывается в мозгу, и они даже могут покончить жизнь самоубийством, просто потому что у них какой-то фермент не вырабатывается, и им нужно постоянно принимать таблетки. Ну, так что есть такая штука, можете посмотреть, Михаил Ильич вам может подробнее. И один из наших СЛО входит в таким чипом. СЛО? Ну, я, до речі, я бачу, чому клієнта на сайті теж дивний, яка собі вживила два чіпи, один тут в руку, другий тут. Дивний нюанс полягає тільки в тому, що коли я спитав, а як ти його користуєш, він каже, ніяк, то так на майбутнє, тому що вони зараз ніде не читають. Ну, так, але типу, для того треба, щоб твій той чіп підтримав той стандарт і всі карточки. Ну, не знаю, тобто він казав, що, типу, що в нього він йде на YouTube, ну, але він за то рентген всі руки показує, в нього ці два чахи забиті в руку, одну і в другу. Ось, ось і все. Ну, на цій веселій ноті неймовірних можливостей людини і біоніки, і зробивши висновок, що неможливо прокрути людині щось, що вона стала смарт, хіба що тільки дати їй в руки якісь річ, якою вона підключиться до інтернету, ми будемо, напевно, що закінчувати. Ну і в мене все.